Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 5 січня. На вулиці майже весна, плюс 6. Сьогодні зранку знайомі подзвонили і кажуть: «Тань, ми будемо їхати в Юск, поїхали з нами. Вони там щось хочуть купувати, а ти щось там познімаєш». До 7 січня акція, знижка 15% на все, якщо навіть є акція. О, отак. І я не хочу, я відмовилась. Хоча я Юск, мені подобається магазин Юск. Але сьогодні якось думаю, ні, не хочу. Дівчата запитують, чому я не показую, як я готую і все. Дівчата, знаєте, коли Катя вдома, мені так хочеться спіймати цю атмосферу. Ви ж бачите, скільки на моєму каналі, що це буває раз на рік така атмосфера. І коли я щось готую, ми з Катюнею щось там спілкуємось і все. І я хочу ловити ці миті життя, такі щасливі миті життя, тому що пройде час, Катя все одно поїде в Київ, вона вже заглядає на квітки туди-сюди, і я це вже розумію. Тому вчора смажила судак. Ну що там показувати? Єдине, що хочу сказати, як я смажила сіль, посолила, постояв трішки, молотий чорний перчик, так, легенько додала. І потім в муку підсмажила, виклала на тарілочку і цибульку ще підсмажила і зверху так на рибку. Все. Дівчата, ми всі однаково це робимо. Єдине, що хочу сказати, що я рибу люблю їсти, коли вона має смак риби. Не забивати спеціями. Хоча інколи хочеться і так, зі спеціями, інколи, ну, по-різному хочеться. Вчора хотілося відчути смак справжньої риби, тому ось так. Відварила рис, ну, такий, така вечеря, так, у нас вчора була. Який ти гарнюній, оу! І тільки було сонечко, і вже йдуть хмари. Ну, січень місяць. А так яскраво тільки що сонечко світило. Я забуваю вам сказати, що коли вам в коментарях хтось там намагається щось написати, ви розумієте, звідкіля та людина, будь ласка, ігноруйте. Я не кожного разу можу бачити коментарі, але коли я заходжу, я таких людей блокую. Там дівчатам були, писали. Кому писали, той зрозуміє. Тому ніякої реакції. Будь ласка. І знов виходить сонечко. Ось так. Сама найкраща реакція – це ігнор. Цьому потрібно навчитися для того, щоб свої емоції зберігати, себе треба зберегти, тому що ми ще будемо потрібні іншим людям, коли прийде той час. О, а у нас вчора була така веселка на все місто. І всі веселку фоткали, в інстаграм виставляли. І здавалось, звичайна веселка. А так, знаєте, такі емоції приємні. Звичайні речі, вони приносять справжні емоції. Так вони такі щирі. Друзі, а знаєте, про що хочу вам відверто сказати, про те, що я тільки що сама про себе подумала? Ми, мабуть, всі змінимося.
І ми не будемо такі, як раніше, навіть коли буде наша перемога, обов'язково я в це вірю. Тому що я сьогодні намагаюся якось, знаєте, так, не розповідати щось погане, помічати реальне життя. Це те, що я завжди роблю. І я зрозуміла, що і потім так буде, ми не будемо показувати свою біль, але ми ніколи не пробачимо і ніколи не забудемо. Але про біль ми ніколи не будемо казати. Мабуть, такі якісь у нас зміни відбуваються. Мабуть, так. І я помічаю у багатьох людей такі зміни. Це я зараз ходжу, знаєте, щоб, як ото кажуть, фізичні навантаження, стрес прибирають. Це я ходжу. Зустріла тільки що знайому. А вона каже, зараз повітряна тривога лунає. А вона каже, ні, я питаю, це початок чи це вже кінець гудить? Вона каже, та біса його знає, я вже заплуталась. Вони, каже, кожну годину щось там гудять. Кажу, це точно. Ми вже заплутались. Але я знаю точно, що своє життя вже зараз і потім я не буду пускати тих людей, яким все це байдуже, те, що зараз, розумієте? А є такі люди, Але їх небагато. Мені так здається, що це відео буде зовсім не цікавим. Але Ютуб зараз для мене це такий майданчик, де я відвлікаюся, де я спілкуюся з самими найкращими. Хай буде сьогодні, як буде. Єдине, що можу сказати, ми дуже добрі новини отримали. Я не хочу про них нічого казати. Але в котрий раз хочу сказати, що ми ніколи не пробачимо. Тому що у нас йдуть найкращі, а у них зеки. Дуже висока ціна. Але завжди так не буде, дівчата. Тому і відео буде нецікавим. Люди люблять на просторах інтернету якісь там розлікаловки, брехалочки, бо їх там розважають якось і все. А в мене таке, знаєте, як я в житті такі показую. Так пташки співають, наче весна. Нічого собі. 5 січня. От так. Щоб ви розуміли.